У Мукачівському драматичному театрі триває активна підготовка до 78-го театрального сезону. Перша прем'єра вистави пройде 6 жовтня. Невеличкими змінами, вводами акторів, так мовити, утримати і спасти репертуар, який був напрацьований і може діяти. І у нас набирається близько 12 вистав для дорослого глядача і порядка 8-10 вистав для наших маленьких глядачів. Незважаючи на те, що наша країна перебуває у стані війни, що певна кількість артистів боронить нашу землю і незалежність у лавах ЗСУ, театрали сповнені планів і готові радувати шанувальників мистецтва улюбленими постановками, каже Юрій Глеба. Колектив націлений на те, щоб це все поступово долати і реалізовувати. Досвід у нас є, люди націлені продовжувати натхненно свою роботу у військовий час, але своїми мирними засобами, для того, щоб об'єднувати людей, давати їм можливість відпочити. Театральний сезон розпочнеться показом прем'єри дитячої казки для сімейного перегляду «Біля ковчега о 8» німецького драматурга Ульріха Хуба. Детальніше не розповідають, тримають інтригу, проте обіцяють, буде цікаво та актуально. Вона десь насичена і духовністю, і оптимізмом, і підтримкою людей одне одного через цих персонажів в важких умовах. Одним словом, не буду розкривати секрети, але ми працюємо і сподіваємося, що це буде хороший подарунок на відкриття театрального сезону. Ну, а саме відкриття ми приурочили дуже важливі події у житті нашого колективу. Наш провідний актор, майстер сцени, заслужений артист України Василь Михайлович Фурть буде відзначати і готується до свого життєвого ювілею 70-річчя. У цьому сезоні працівники театру вводитимуть новації та залучатимуть нових глядачів за допомогою соціальних мереж. Намагаємося освоїти інтернет-простір сучасний і думаємо, що це дасть якісь позитивні результати. От, ну і будемо намагатися працювати з молоддю, оскільки зараз молодь переважно черпає інформацію, рекламну інформацію з Тіктоку. Так, в Тіктоці дуже багато цікавих роликів позитивних і так далі. І от хочемо спробувати цьогоріч побудувати з нашою молоддю такий напрямок тіктоковський освоїти. Також колектив планує організувати святковий показ вистави «Тев'є молочник», яка отримала неабияку прихильність з боку глядачів. Традиційно поціновувачі мистецтва зможуть насолодитися українською класикою, постановкою «Кайдашева сім'я». Мукачівські театрали розвиваються, підтримуючи сценічне мистецтво, а ще працюють на перемогу України та підтримують культурний фронт.